У відповідності до чинного законодавства дана скарга була спрямована до Державної регуляторної служби на отримання відповідної згоди. Після отримання згоди буде проведена перевірка і зроблено відповідні висновки щодо причетності даного заводу до забруднення водного об'єкту. Через 5 днів ми можемо сказати, який стан тої водойми був у відповідності до фонових концентрацій по цій річці.